З кириличної на латинську графіку переводять казахську мову. Відповідний указ підписав президент Нурсултан Назарбаєв. Своє рішення раніше пояснив так. Латиниця допоможе казахам швидше опанувати англійську мову, зблизить їх з діаспорою, а також точніше передаватиме звуки казахської мови. Москва такий крок назвала спробою віддалитися від Росії. Латинським алфавітом Казахстан вже користувався 11 років поспіль з 1929 до 40-го. Потім перейшов на кирилицю.